Чи знали тоді депутати і, власне, ви про те, чия земля? Що ви продаєте? Насправді, ви собі зрозумієте таку ситуацію. Депутатами ми стаємо обрані в жовті місяці, поки якісь там певні процеси. Тому мер дуже спритно, як цей артист, як, знаєте, як жонглер, він проводить це питання в порядок денний, коли є абсолютно новий в більшості депутатський склад, який не розуміється, який не знає взагалі процес. І якого він? Ну, по-перше, я маю особисто образу, тому що я став заручником тих моментів деяких, та його шахрайських. Тому що він з трибуни, я йому повірив. Ну, як я міг не повірити? Я львів'янин, він міський голова з 2006 року, так? Його обирають більшість львів'ян. І як такій людині на такій високій посаді не повірити чи не довіритись? Він обманув не тільки мене, але купу інших колег. Після чого ми були допитані і СБУ, і НАБУ, і ці всі процеси ми проходили теж. Та? Тобто такі шахрайські дії – це принизливо використовувати з високої трибуни. І, в принципі, таких речей, що відбувалося на той момент, не знали.